Вітаю, шановні українці! Сьогодні нарешті в Україну прибула перша партія легальної вакцини. Бо нелегальна, як ми знаємо, в Україні була вже в січні нинішнього року. І всі чиновники за космічні гроші вакцинувалися цією вакциною. Перша партія легальної вакцини прибула в Україну сьогодні, 23 лютого 2021 року. Нам влада буде розказувати, яке це велике досягнення. Вони нарешті привезли вакцину, і от вони всіх уже вакцинують. Насправді, те, що сьогодні прибула ця партія вакцини, це не досягнення, а це демонстрація величезного провалу української влади і повна ганьба для української держави. За цим індійським непотребом, який колять тільки в країнах Південно-Східної Азії, і то, де надано дозвіл лише для екстреного використання, за цим непотрібом для українців полетів цілий міністр охорони здоров'я. І на тобі не Боже, що мені не гоже. Привезли 500 тисяч доз вакцини. Порахуйте, коли двічі людині треба колоть, це скільки уколять? 250 людей на 45 мільйонів? Чому це провал? Тому що в Україну тільки привезли вакцину у той час, коли багато вже країн закінчують вакцинацію, як Ізраїль, чи в Америці, де понад 60 мільйонів вже вакцинували, чи Британія, де майже 20 мільйонів вакцинували, то в Україні навіть не починали. Коли інші країни закінчують вакцинацію, або вона в розпалі, в Україні її навіть не починали. Це перше. Друге. Що нам привезли? Нам привезли індійську вакцину. Давайте розберемо, що це за індійська вакцина. У мене питання до міністра охорони здоров'я Степанова, до головного санлікаря Ляшка, до всіх депутатів, до президента, до прем'єра. А вони цією індійською вакциною самі колоться будуть? А дітей своїх цією індійською, начебто дуже безпечною, дуже якісною вакциною, ви дітей своїх будете колоти цією індійською вакциною? Я на 1000000% впевнений, ніхто з них, ні собі, ні своїм дітям, це гімно не вколе. Усі вони коляться, або вже вкололися, або збирають уколотися, бо я знаю, що там цілий туризм організовують вакцини. Збираються або Pfizer-ом колоться, американська вакцина, або Moderna. Ніхто з них не збирається колоться індійською вакциною, яку нам привезли і показують це найбільше досягнення. Так я питаю міністра охорони здоров'я і всіх урядовців, якщо ви не збираєте собі і своїм дітям колоти цю вакцину, чому цю вакцину повинні колоти собі українці? Чому ви цю неякісну індійську вакцину, яка ніде в Європі не використовується? Ви розказуєте, що ми йдемо до Європи, покажіть, де в Європі використовують вакцину, яку ви привезли в Україну. Ви зареєстрували цю так звану якісну вакцину за один день. Що можна провірити за один день? Ця вакцина, Світова організація охорони здоров'я, надала дозвіл на її використання тільки в екстрених випадках. І використовується вона виключно для країн Азії, Південної Азії. Тобто для бідних людей. От що нам привезли. Для бідних людей. Нам привезли вакцину, якою коляться тільки жебраки, бідняки і ті, хто жде подачі. Тому що чиновники і себе, і своїх дітей будуть колоти американськими вакцинами, не індійськими. А українських лікарів, українських військових, українських громадян, вони збираються колоти цим індійським непотрібом. А де, до речі, китайська вакцина? Ми пам'ятаємо повідомлення, що за китайську вакцину заплатили майже 1 мільярд гривень. І ця вакцина мала бути уже у січні місяці. Уже лютий закінчується. Через 5 днів весна. Де вакцина китайська? Де 1 мільярд гривень коштів платників податків українців, які віддали невідомо якій компанії? І немає досі ні вакцини, ні грошей немає. Зважаючи на те, що за всіма опитуваннями майже 50% українців взагалі не збираються вакцинуватися. Уявляєте, який подарунок влада робить цим антипропальщикам, які не збираються вакцинуватися. Якщо довіри до вакцинації немає, а тобі ще тут парять індійську вакцину, якою користуються виключно бідні країни і бідні люди. Тому це абсолютний провал української влади. Чому вони нам сьогодні привезли цю індійську вакцину?
Чому українці не мають доступу до, як європейці, як поляки, як румуни, як британці, як німці? Чому українці не мають доступу до американської вакцини, до європейської вакцини? Та тому, що тоді, коли треба було укладати контракти, закуповувати ці вакцини і платити наперед гроші, українська влада нічого для цього не зробила. Вони не провели підготовчу роботу, вони не уклали контракти, вони не заплатили передоплату, вони не зарезервували якісну вакцину для українців. Тому що вони вважають нас за дураків, і вони вважають, що нам можна парити індійський непотріб за якісну вакцину і травити нас цим індійським непотребом. Себе і своїх дітей травіть, якщо ви вважаєте, що індійська вакцина, яку ви привезли, безпечна і якісна. Публічно вакцинуйте цією вакциною дітей прем'єр-міністра, дітей президента, дітей усіх депутатів, дітей усіх міністрів. І тоді ми повіримо, що вона якісна, тому що своїм дітям, очевидно ж, депутати, міністри, прем'єри і президент не будуть же колоти погане. Так і я впевнений, що ніхто з них цього не зробить. Тому що вони дуже добре знають, що вони привезли. Вони привезли те, що на тобі не Боже, що мені не гоже. Тому що якісну вакцину вони не закупили. Вони провалили підготовчу роботу, вони розтринкали гроші коронавірусного фонду. Тоді, коли треба було ці гроші платити за вакцину, за засоби захисту для українських медиків, куди вони діяли ці гроші? На так зване велике будівництво, де ціни зросли вдвічі і откати, відповідно, теж зросли вдвічі. От на цьому великому будівництві кілька людей стали мільярдерами за гроші, які повинні були піти на закупівлю вакцини. Або сьогодні слухаю повідомлення. Президент Зеленський підписав закон про зниження аграріям ПДВ з 20% до 14%. Давайте розберемося, яким аграріям знизили ПДВ. Цих аграріїв можна назвати на пальцях однієї руки. Аграрій Вірєвський, аграрій Костюк, аграрій Бахматюк, аграрій Порошенко, тому що в нього теж є аграрний бізнес. Тобто величезні латифундисти, які на переробці не створюють переробку, а які заробляють виключно на продажі технічних культур. Соя, соняшник, рапс, кукуруза. Так от для них знизили ПДВ, щоб вони заробляли ще більше грошей. Це не зниження ПДВ для фермерів. Це не державна підтримка для фермерів. Це підтримка ціною втрат державного бюджету 8 мільярдів гривень щороку, як порахували експерти. Для того, щоб ці 8 мільярдів гривень пішли не до бюджету, а пішли до кишень латифундистів і аграрних аграріїв, олігархів. Зокрема, Андрія Веревського, який контролює групу в парламенті «Довіра». Так от з «Довірою» за її голосування, у тому числі і за сьогоднішні скандальні, розрахувалися подарунком 8 мільярдів гривень, подарили власнику парламентської депутатської групи «Довіра» Андрію Вірєвському і йому подібним. А потім розказують, що на фермерів немає грошей, на коровам дотації немає, на вакцину якісно грошей немає. Звісно, їх немає. Тому що ви, пане президент, 8 мільярдів гривень подарували своєму партнеру Вірєвському для того, щоб його група у Верховній Раді «Довіра» голосувала за те, що потрібно нинішній владі. От які корупційні мега-схеми у нас привселюдно провертаються, і всі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Кажуть, що в бюджеті немає грошей. Сьогодні уряд прийняв рішення і перенесли індексацію пенсій для пенсіонерів із 1 березня, яка повинна була бути, перенесли на 1 грудня. Тому що, кажуть, грошей немає. 8 мільярдів гривень подарували Вірєвському, щоб його група в парламенті голосувала за те, що треба нинішній владі. А 12 мільйонам пенсіонерів обіцяну індексацію 400 гривень до пенсії із 1 березня перенесли на 1 грудня. Мотивуючи тим, що немає грошей. Повертаючись до теми вакцини. Тому що відсутність грошей – це означає відсутність якісної вакцини і можливості українцям захистити себе і своє здоров'я. Чому ми не маємо якісної вакцини? Чому українська влада не провела, як інші країни, як інші лідери, не провела вчасно переговори, не забронювала якісну для українців вакцину і не зробила те, що повинна була зробити? Тому що це некомпетентна влада. Тому що вони замість того, щоб вчасно робити те, що треба, вони не бачать далі свого носа. Тому що ці
Я стримуюсь, бо я так розумію, що нас можуть дивитися і неповнолітні. Тому що ці люди, які сьогодні керують країною, вони не бачать далі свого носа. Вони не розуміють, от Черчилль, всі знають, що мені подобається. От є відомий вислів Черчилля. Відповідальність – це та ціна, яку ми платимо за владу. Так от проблема нинішньої влади – це відсутність відповідальності. Все, що вони роблять, вони не усвідомлюють свою відповідальність. Ціна їхньої безвідповідальності – це мільйони. 1 300 000 українців вже перехворіли. Майже 30 тисяч українців померли. Щодоби тисячі українців продовжують хворіти. Міністерство охорони здоров'я визнало, що пік захворюваності, розростання захворюваності на корону на Франківщині, на Буковині, в інших західних областях і загалом в Україні через Буковель. Через Буковель, через оті курорти на Буковелі. Коли ми бачили, як і президент, і всі інші без масок каталися. Тисячі людей на тих гірськолижних підйомниках. Відкриті ресторани, де 300 гривень миска борщу чи супу коштувала. І сьогодні ми розраховуємося життям і здоров'ям українців. Тому що хтось захотів попонтувати, покататися на лижах, а платять за це своїм здоров'ям тисячі і тисячі українців. І українських медиків, яким так само розказують, що немає грошей, щоб підняти медикам зарплату. Вірєвському 8 мільярдів подарували, щоб його група в парламенті голосувала. А 8 мільярдів віддати медикам на зарплату і на вакцинацію якісну в Україні немає. Тому що прозавали все олігарха. Тому я звертаюся до вас, шановні українці. Робіть висновки. Будьте відповідальними. Не приводьте до влади тих, хто перетворює нашу країну на посміховисько перед усім світом. Тих некомпетентних, абсолютно обмежених ідіотів, які так загралися у політику, що довели країну до того, що ми ще не почали вакцинації, коли інші країни її вже закінчують. Розплата за некомпетентність, розплата за брехню, розплата за легковажність – це ціна життя і здоров'я українців. Я впевнений, що в кожного з вас є рідні, близькі, знайомі, які або померли, або дуже важко хворіли. Так от вони померли через безвідповідальну владу. Тому що ця влада нічого не зробила для того, щоб їх врятувати. Вони дуже тяжко хворіли через аморальну владу, яка транжире гроші невідомо куди. Замість того, щоб закупити якісні засоби захисту, якісну вакцину і врятувати життя і здоров'я українців. Я бажаю кожному з вас здоров'я. Я бажаю кожному з вас сили пережити цей час і вийти з нього сильнішими із всіх випробувань, які сьогодні переживаємо наша країна і кожен із нас. Здоров'я вам, дорогі друзі, дорогі українці. І будемо стежити за подіями. До зустрічі. Дякую вам.